Ми на кухню, може, відразу занесемо. Ні, не варто. Ми той ящик на кухню. Ми до вас в гості, щоб ви нам щось цікаве розказали. Скажете? Саплістям вийшла босими ногами. І каторгою переїхала світ так і так. А була ж в Магадані. А потім калима така, така лаканка на калимі. На каторзі в чурмі була в гості. Думала, розстріляю. У мене завжди Майданик Люблів. І я звідси втікла. Як мене розлюбили, я сказала, що я полька. І сказала, що я 26-го року. Я, нам документи виробляли на продукти. І там такий паспорт був. То, щоб я не мала того паспортика, того асвенця, то мене б теж були б туди в душовку спалили б. А що я полячка, поляки чергували. І вони нас випустили на вроді на роботу. І ми повтікали. І так Бог нам дав, що ми дійшли до Бога, нас перевезли через Буг, там називаний човен називають, а крипа. Нам сказали, ми підійшли до Бога і почали кричати, що дайте нам крипу. І потім жінка з'явилася звідси, з Забужжя, з цієї сторони Бога. Прийшла, то той мужчина нам переправив, що вона, а вона з нами, ми переїхали в Адамчуки. Голодні, мокрі, і якраз на водохреща я прийшла додому. Прийшла під вікно, встала, а мама стоїть перед вікном і молиться дивно. Я постукала в вікно, мама вискочила. А тепер вони пани, а ми ніхто. Я не тому плачу. Я плачу тому, що наші люди такі часті, чого такі недобрі стали. Ми ж по таких вагах, я в розвідці працювала, то треба було по воді ходити і плавати. І як тільки, щоб вибратися десь від ворога, і стріляти, і що тільки не було. А чого ж вони такі любі? Будьте сердечними, будьте добрими, бо ми такими були. Ми маємо самостійну Україну, яка вона не є, на наша земля.